мешканцям файного міста і тим нашим гостям, які сьогодні до нас прийшли. Друзі, я хотів одразу почати з маленького, але думаю, дуже приємного для вас конкурсу. Хто сьогодні зранку написав вже твіт? Підніміть руки. Добре. Хто в цьому твіті згадав місто Тернопіль? Ще раз. Хто в цьому твіті написав місто Тернопіль? Або файне місто, або твіттер-ем? О, файно. Твіттер-ем. Хтось згадував Тернопіль і твіттер-ем? Перевірити? Ніхто. Ще раз прошу підняти руки тих людей, які написали, що їдуть на твіттер-ем. Тримай. Хто мені допоможе? Будь ласка, в твоїй пасті наших улюблених обжерок. Ще потрібно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, бачу, шість, сім. Ще дві пачечки. Пані, піди приписи. Дві пачечки ще обжерки. Цим прекрасним дівчатам. Дорогі друзі, я одразу хотів прийти до нашого такого приємного спонсора, який вже став традиційним. Ще кому не дали? Три? Три. Ще три.